Буквально декілька хвилин назад з цього місця від'їхала важка техніка, власники якої, за словами мешканців, проводять самозахоплення території. Історія з захопленням землі почалася із обіцянок мешканцям привести до ладу прилеглі території. Першим етапом такої роботи стала виробка зелених насаджень та викорчовування багаторічних дерев. Наступним же кроком стало завезення шлаку до вже зруйнованих подвір'їв та облаштування ділянок під стоянки. І, звісно, вся робота супроводжувалася фразами від забудовників: «Ми робимо все це для вас». Вони ж ущемляють людей. Вот это вот завозят, это же экологически грязный товар. Это экологически. Вот посмотрите, пойдет ветер, это все. И, во-первых, пыль будет в комнатах. Это детям, это, ну, я не знаю. Мама больная, 93 года. Они подъехали вот этим дыркой, трамбовкой и трамбуют. Так двери вот так, стены вот так. Она плачет: «Доченька, говорит, помоги мне, скажи мне, что они там делают». Я пришла, так меня как напали на меня. Я начала, взяла совок и начала отбрасывать. Так они прямо за это отхватают. Говорю: «Что вы делаете? Вы пообещали, что сделать. Пообещали дорожечку, благоустройте». Просила: «Бордюры не снимайте, чтобы машины не заезжали». Нет, они меня вообще послали. Говорит: «Будешь кричать, я тебе, говорит, вообще тут наделаю дело». «Нас денег хватит». Крім того, на бік мешканців стала незадоволена компанія-забудовник, чий проект по реконструкції району також опинився під загрозою зриву. Тобто ми бачимо, на той стороні вже стоянки, правильно ми говоримо? На той стороні стоянка вже є, так сказати, уложена необхідним там матеріалом, да, шлаком. Вот рядом теж, вот теж стоянки. Тобто ми так бачимо, що некі компанії, да, ніка компанія пытається масово захватити цю територію земельного участка і використовувати в своїх цілях. То есть, как бы, видим факт, и все-таки хотелось бы, мы как компания, хотелось в этой ситуации разобраться и все-таки навести, приостановить, остановить незаконные действия. Точної інформації про те, хто саме захоплює територію під автостоянки, немає. Тим, у мешканців є свої припущення з цього приводу. У работников была униформа, где было написано «Алиф». Я подошла к одному армянину, маленькому такому, говорю: «На каком основании это все делаете?» Он говорит: «Обращайтесь к Ермолаеву». «А где же он?» «А он в Египте отдыхает». Я говорю: «Ни в коем случае не засыпайте здесь вот этот шлак, не накрывайте дворы. Мы сейчас пойдем и добьемся до и горисполкома, и в прокуратуру, и прочее». И пошла делегация у нас в Нарсуд. И вот женщина, говорят, увидел он, что мы пошли туда. Все свернули, спрятались, и сейчас никого нет, ни машин, ни тракторов, и рабочих нет. Тим будівельну техніку разом із працівниками чи знімальній групі все ж таки вдалося знайти. Та, на жаль, вони відмовилися давати будь-які коментарі. Через декілька ж хвилин потерпілі мешканці могли спостерігати, як техніка пересувалась у невідомому напрямку. Таким чином, завдяки діям самих же мешканців, незаконне захоплення території було припинене. Тим чи надовго. За розвитком історії слідкуйте в наступних випусках новин. Олексій Кукоба, Віталій Правдюк, новини ІРТ.